Розлад харчової поведінки прослідковується у людей через війну. Сьогодні будемо говорити про такі розлади у підлітків. І до нашої студії ми запросили Олесю Тимохіну, психологиню. Ми дуже раді, що сьогодні ми підняли саме таку тему, тому що підлітки – саме ті люди, які мають нестабільну психіку. І ми розуміємо, що в їхньому випадку потрібно налагодити харчування. А якщо воно ще через стрес стає не таким ідеальним, як хотілося б, то, звичайно ж, потрібно щось робити. Отож, пані Олесю, скажіть, будь ласка, які ж є висновки з приводу дитячого харчування, харчування підлітків, які вже зробили під час війни? Так, я хотіла сказати, що я мама трьох підлітків, тому ця тема для мене така важка і болюча, тому що мої діти, як і інші українські діти, постраждали в цей період. І тому я згодна, що треба їх і кормити, і поїти, і кохати при цьому, тому що вони – наше майбутнє. І було дуже цікаве психологічне дослідження американським журналом медичної асоціації JAMA Pediatric. І це дослідження, головною метою дослідження є розробка стратегій для оцінки та реагування на проблеми психічного здоров'я підлітків України під час воєнного стану. Так, в цьому дослідженні виявили, що 32% українських підлітків страждають на сьогодні депресивними розладами, 17% страждають тривожними розладами, 35% страждають травматичними розладами і 30% страждають іменно харчовою поведінкою, розладами. Такий цікавий факт, що діти, які знаходились на території України, менше постраждали, ніж діти, які уїхали за кордон. Ну, можливо, знаєте, ще й незвичне харчування, тому що тут вони їли постійно однаково, а туди переїхали, ще ж залежно від країни, все могло змінитися, і для них це теж стрес. Так, тому що 42% ці діти постраждали від, мають іменно харчові розлади. А в чому проявляється харчовий розлад? Харчовий розлад проявляється в тому, що дитина чи починає багато їсти, чи дуже мало їсти. І батьки бачать якісь аномалії у харчуванні. Наприклад, дитина може визивати очищення різними засобами. Спорт, який більше нагадує катування, ніж спорт. І це теж туди ж. Це теж розлади харчової поведінки, так, якщо людина знущається, можна так сказати. Самоповреждається, так. І їсть дуже мало, або їсть зовсім не те, що потрібно. Або об'їдається, а потім може очищатися чи набирати вагу, екстремальну вагу, дуже швидко. Так, ось такі випадки. Якщо ми в своєї дитини помітили розлади харчової поведінки, то нам потрібно щось робити. Так. Чи є ті методи, які би лагідно допомогли дитині впоратися з ситуацією? Є діти, які страждають в першу чергу. Це діти, у яких занижена самооцінка. Всіми путями повишати цю самооцінку. А підлітки, вони ж тільки формуються. Так. І ми вже розуміємо, що і так з самооцінкою були проблеми. Так. Можливо, в когось або вона занижена, або завищена навпаки. Але все ж були проблеми. І тепер ми ще додали проблеми з харчовою поведінкою. Підвищувати самооцінку, так? Це так, давати кохання, підтримку, підвищувати якось самооцінку, тому що підлітки страждають
більше, ніж інші дорослі. Як ваші діти відреагували на переїзд до іншої країни? Чи їли вони так, як потрібно, чи все ж мали харчові розлади? Так, донька мала харчовий розлад. Це розлад називається арфіт. Це розлад, коли виборочно починається їжа. Їжа, яка кремообразна, без особого смаку, пюре, йогурт. Тому що звичайний борщ може визвати рвотний рефлекс. А чому так сталося? Через стрес? Через стрес. Мій середній син, у нього шкіра реагувала, а донька от мала проблеми з харчуванням. Що потрібно робити? Якщо ви бачите, що ваша дитина, наприклад, вибірково обирає якісь продукти, чи навіть структуру продуктів, от як ви сказали, так, вона обирає тільки пюре, а інше вона не може їсти, хоча до того все було нормально. А що ви робили? Це треба, говорять, це капризна дитина. Це не капризна дитина, це перші кроки к психічному розладу. Це важливо пам'ятати і обращатись к фахівцям. Ну, ви як мама можете лікувати своїх дітей? Чи вам не дозволено так робити? Ні, я не можу. Хоча, коли в моїй доньки були панічні атаки, да, я лікувала. І що потрібно робити батькам? Якщо ми розуміємо, що вже ситуація є така, вона досить таки складна, тому що вона продовжується якийсь термін часу, і ви розумієте, що ваша дитина або починає гладшати, або дуже худне. І кожна дитина, вона все ж має свій характер. Ми знаємо, що батьки дивляться на дитину і не знають подеколи, що робити. У нас в Україні є прекрасні фахівці, які знають, що робити. І батькам треба більше уваги приділити своїй дитині і просто побачити, що дитина в біді. Так. Які рекомендації є? От з чого потрібно починати? Не робити велику проблему з цього, не лякати. Спокійно поговорити, чому так, чому це так. І потім разом вирішити піти до спеціаліста, до фахівця. І потрібно вдома дотримуватися лякати режиму, чи ні? Не треба дитину. Лякати, так, зрозуміло. А вдома треба дотримуватись звичного режиму, чи переходити на інші методи, які ви раніше не використовували? Нічого не треба різко змінювати, тому що психіка і так постраждала. Нічого не треба, лякати не треба. Ах, я знайшла якісь там фантики під ліжком, все. Починаємо нове життя. Це налякає, і фантиків під ліжком буде ще більше. Якщо ви переїхали, наприклад, до іншої країни, от як відбувалося з багатьма українцями, і ви розумієте, що в іншій країні зовсім не такі звички, як були в Україні до того, і термін вживання їжі не той, і графік не той, і все не так. То що робити в такому випадку? У нас існують українські традиції, коли ми варимо разом борщ, котлети, голубці, і це свято. Ми стали, мабуть, ще більш любити борщ. І мої діти зранку їдять українську їжу, і ввечері теж. А в обід ту вже і їжу тієї країни, куди так, переїхали. Так, але ми зараз ще більш цінуємо нашу українську кухню. Яка вона здорова, яка вона смачна, багата різними інгредієнтами. Вона така здорова і така смачна.
Пані Лесю, але ж ми пам'ятаємо фахівців, які постійно казали, що українська їжа жирна, досить таки калорійна, і не потрібно змішувати ті продукти, які не змішуються. В українській їжі то все те є, і там, наприклад, вуглеводи змішуються з жирами, і це теж не дуже добре. Я вважаю, що борщ, голубці, фарширований перець – це ідеальна їда для українців. І тому, мабуть, так, коли це вареники з салом, з картоплею, мабуть, так, важкувато. Але є і інші українські страви, я вважаю, прекрасні. Тож, змінювати українські традиції не потрібно. Ні. Є традиції інших країн, так, які, можливо, комусь підійдуть більше. Як ви можете зараз зробити вже такий аналіз? Українська кухня і здорове харчування, і, наприклад, кухня там інших країн. Так? Вам до якої країни довелося переїхати? Ми зараз живемо в Англії. І я вважаю, що українська їда – це найкраще, що можна придумати. Англійці? Англійці їдять, в них багато салатів, але багато жареного, фрі, і це дуже шкідливо, і ми не можемо їсти деякі страви, але можемо їсти інші. А чи не здається вам, пані Олесю, що українці лише тоді, коли почали жити іншим життям і коли переїхали до інших країн, почали цінувати своє, і вже навіть і дієтологи інакше дивляться на харчування і на ті питання, на ті проблеми, з якими раніше була пов'язана їхня професійна діяльність? Я згодна, мабуть, що так. Отож, які є висновки тепер, вже з досвіду? Що Україна – це найкраща для життя країна, і наше харчування, і культура, вони просто прекрасні. Отож, пані Лесі, тепер можемо дати рекомендації, мабуть, тим людям, у яких діти, підлітки страждають харчовими розладами. Так. Окрім того, що їх потрібно любити, окрім того, що не так треба звертати увагу на фантики під ліжком, то що ще потрібно робити? Ще потрібно все ж наблюдати, чи є депресивні прояви. Тому що депресія – це перша ознака початку розладу харчової поведінки. Спочатку лікуємо депресію, а харчування вже підтягується здорової психіки. Так. Угу, зрозуміло. Тож, рекомендації які? Любити своїх дітей, так, поважати підлітків. Дружити з ними. З підлітками тільки дружити. І ще це такий висновок на собственному досвіді, коли підліток веде себе просто кошмарно, саме в цей час він нуждається в любові. Саме в цей час. І треба якось себе перебороти, обійняти чи сказати щось. Саме в цей час. Не казати все. Ми з тобою не будемо спілкуватися, ні. Ти мені не син чи не донька. Саме в цей час треба як-то зібратись, знайти ці слова і сказати, що ти мені потрібен і я тебе люблю. Це найголовніше, це те, що допомагає нам зберігати родину, те, що допомагає дитині потім стати особистістю, тому що він розуміє, що б там не сталося в житті, які би не були перешкоди, а мама з тобою чи тато з тобою поруч, і вони дорослі, і вони дають приклад, найкращий приклад, який може бути протягом усього життя для цієї дитини, для цього підлітка. Олеся Тимохіна, психологиня, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що розповіли, поділилися своїм досвідом власним, і справді він цінний зараз для багатьох фахівців, і тепер вже є про що поділитися із іншими. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.